Эстрада была завжди під пильним оком. Это не разрешать, это категорически не разрешать, это недопустимо. В той час це треба було комсомольські пісні грати, в галстуку ходити. Всі були дуже скуті. Ми жили ніби в танку. Кіно Совдепія. Ти признайся мені. Сотні пісень, неймовірної краси, модний саунд, екстравагантні костюми. Нові ансамблі майже в кожному українському містечку. Звідки усе це взялося в Радянській Союзній Республіці? Тепер у цієї музики буде нова назва – «Вусатий фанк».